Знову зростає кількість нових недужих на ковід. Минулої доби інфікування підтвердили у 476 українців. Це максимум за останні 6 днів. Утім, кількість тестів вчора зробили рекордно – понад 9 тисяч. Загалом в Україні коронавірус підтвердили у 19 тисяч 706 людей. Понад 6 тисяч уже одужали. Це кожен третій. Не вдалося врятувати значно менше українців – 579.